Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Це проект створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й краще орієнтувалися в питаннях, які турбують багатьох із нас. І наша сьогоднішня передача буде присвячена зволоженню повітря та створенню сприятливого мікроклімату у приміщеннях. Погода вдома. Або чим небезпечне сухе повітря в приміщенні? Чим нижчою стає температура за вікном, тим активніше ми дбаємо про збереження тепла у приміщеннях. І в боротьбі за кілька додаткових градусів кожен має свій, перевірений часом і досвідом, метод. Проте майже у всіх них є зворотній бік. Тож не дивно, що із вімкненням центрального та додаткового опалення більшість починає скаржитись на сухість повітря в приміщенні. Всі ми знаємо, що медицина спроможна поміняти хід перебігу хвороби на 10%. Решта – це екологія навколишнє середовище, ну і значна частина, відсотків 20-30 – це генетика, тобто що ми отримали з вами від тата, від мами, від бабусі, дідуся. Таким чином, оточуюче середовище чи валеологія, значить, яку вивчають діти в школі, мають, ми порахували з вами, від 60 до 70%. І частково ми можемо на це вплинути, а частково ні. Ми не можемо вплинути на забрудненість, яка йде в атмосфері всієї землі, але локальна ситуація, яка складається в кожного в квартирі, за робочим столом, на робочому місці, частково піддається нашій корекції. Чим більше встановлюється герметичних вікон, тим більше в житловому приміщенні створюється спеціальна атмосфера для розвитку специфічних інгаляційних алергенів. Ну, якщо сказати по-простому, то це своєрідний термос, в якому добре живеться, ну, наприклад, кліщам домашньої пилюки. Це невеличкі такі комахи утворення мікроскопічні, які дуже люблять тепло, і залюбки розвиваються там, де створені відповідні умови, у великій кількості. Вони є в нормі у всіх приміщеннях, де живуть люди. Вони є на нашому тілі, вони є на нашій білизні, на нашому одягові. Але якщо створити спеціальні умови, ну термос, як я вже сказав, їх стає набагато більше. Це в глобальному масштабі призвело до того, що в цілому захворюваність на бронхіальну астму в світі, в цивілізованих країнах, в Європі, в Америці значно підвищилися. Яку ж небезпеку приховує сухе повітря? Чому воно шкідливе як для здоров'я, так і для загального самопочуття людини? Нормальна вологість повітря, яким ми дихаємо, повинна досягати не менше 60%. Якщо воно надто сухе, 20-40%, а це досягається при закупоренні квартир наглухо, коли включаються батареї, коли включаються інфрачервоні обігрівачі, значна частина вологи випаровується з приміщення, через стелю, через стіни. І таким чином ми отримуємо сухе повітря, яке викликає саме по собі подразнення. Чому? Наші війки чи горсинки, чи реснички по-російськи, які вистилають слизову оболонку верхніх дихальних шляхів, легенів, бронхів, вони діють як хвиля, якщо ви бачили, жито пшениці, і синхронною дією виштовхують з глибини бронхів, легень, фізичні пилинки, значить, хімічні подразники, а також різні види мікробів, бактерій і вірусів в тому числі. Тобто вони спрямовані на елевацію видалення шкідливих непотрібних решток з наших дихальних шляхів, які потрапляють до нас привід. І коли повітря занадто сухе, звичайно, захисний слиз загустіває, таким чином досягається подразнення, значить, самих клітинок, що викликає сухий надсадний кашель. Тобто без всяких інфекційних чинників ми можемо отримати сухий надсадний кашель, коли ми дихаємо занадто сухим повітрям. Коли излишній сухий воздух в приміщенні, увеличується концентрація вуглекислого газу, зжигається кислород. Це увеличує
нашу утомляемость, понижает наш иммунитет, уменьшается дренаж трахеобронхиального дерева. Дренаж трахеобронхиального дерева ведет к тому, что у нас увеличивается количество острых респираторных заболеваний, острых респираторных вирусных заболеваний, увеличивается количество бактерий, вирусов, и мы становимся более восприимчивы к вирусным заболеваниям. Также не стоит забывать, что при сухом воздухе количество пыли, находящейся в комнате, увеличивается в несколько сот раз. А это та пыль, которая не адсорбируется влажным воздухом, а летает в повитре, летает в воздухе. И это все ведет к тому, что увеличивается количество аллергических заболеваний. Может быть, ухудшаются какие-то состояния аллергические. Если влажность воздуха падает в комнате до 40-30%, мы уже себя чувствуем дискомфортно. Кожа начинает шелушиться, у нас высыхает слизистая носа, слизистая полости рта. Это ведет к тому, что на ней размножаются бактерии, размножаются микробы. Мы стоим более восприимчивы к вирусным заболеваниям, к каким-то другим острым респираторным заболеваниям. Зволожити повітря в кімнаті нескладно. Є досить прості, але дієві методи. Потрібно залишати квартирку, яка б могла б відчинятися і таким чином отримувати зволожене повітря з вулиці. А якщо це не вдається, то миску з широким дном ставиться на батарею чи якийсь нагрівальний пристрій. При нагріванні йде випаровування, таким чином йде зволоження повітря. Якщо у вас досить низька вологість у кімнаті, експерти радять придбати зволожувач повітря або небулайзер. Вони нині є на будь-який смак та гаманець. Зараз є нова ера, препаратів, які називаються небулайзерами. Вони можуть використовуватися як для доставки ліків і як зволожувачі. Тобто це подвійна користь від того всього, і зволожувач, звичайно, корисна річ, і ще якби було можливість придбати вдома гігрометр, тобто визначати в приміщенні вологість, це було б ще краще, тобто знати конкретну цифру, якої ми досягаємо при включенні зволожувачів повітря. Вони є дешевші, дорожчі, тобто зволожувачі дуже корисна річ, і звичайно перед сном включити, якщо в квартирі сухо, працюють всі батареї, інфрачервоні обігрівачі, це дуже корисна річ. Як часто потрібно вмикати зволожувач повітря? Відповідь на ваше питання – це бажано придбати гігрометр і по ньому дивитися, щоб вологість повітря була не нижче 60%. Це оптимальний варіант, а все решта, якщо це апарат відсутній, він не такий дорогий, слідкувати за комфортністю відчуттів при диханні нашим з вами. За словами головного пульмонолога області Анатолія Олешка, миски з водою поблизу батарей дають не гірший ефект, аніж зволожувачі повітря. Вони дають більш довготривалий ефект, тому що зволожувач включається на 30-40 хвилин, далі це все піднімається повітря, але з часом воно сідає. Коли ми залишаємо миску, чи інший прилад, називається зараз девайс, будь-який прилад, на батареї, вона може стояти цілу ніч і поступово йде випаровування, і таким чином йде зволожування, може навіть більш рівномірне, ніж при застосуванні розпилювачів води, тобто зволожувачів повітря. Ось господині люблять мокру білизну вішати на батарею, чи це такий самий ефект? Якщо це білизна після прання, тобто з наявністю миючих і пральних засобів, які випаровуються разом з водою і потрапляють в наші дихальні шляхи, то це зовсім не корисна справа. А в будь-якій білизні є залишки пральних засобів, і то є не дуже добрий варіант. Краще чиста вода, причому дистильована, якщо вона йде через небулайзер, і звичайна вода з крана, якщо ви використовуєте миску чи інші посуди. А зараз ми поцікавимося у краян, чи зволожують вони повітря в приміщеннях? Да, відкриваю форточку іноді. Не кожен раз, но... тому що холодно, то не дуже відкриєш форточку, правда? Ну, я провожу такі мероприятия, відкриваю. А які зволожувачі повітря чи банки? Ні, немає, немає у мене. А вулиця холодна, а в приміщеннях жарко. Чи якось дбаєте про зволоження повітря? Ні. Дбаємо. Вологе прибирання. Ставимо воду. А куди? Ну, на підвіконник чи на столик. Знаю, що треба, але ні. А чому? Не знаю, треба покупати щось, щоб це робити. Ні, не зволожую. А чому? Достатньо того, щоб відкрити вікно просто. Ну, в мене часна хата, я, в принципі, що там зволожувати? Я не палю просто газом. І все, в мене холодно. Тому що газ дуже дорогий, я не можу оплатити. У нас
вологості на вулиці достатньо, так що відкриєш на яких 10 хвилин балкон і двері, цього достатньо. Головне – не перегнути палицю зі зволоженням. Надмірна вологість у приміщенні досить небезпечна. Вона не корисна, по-перше, що на стінах, в кутках заводиться цвіль чи грибок, значить, який є досить сильним алергеном, який може бути призвідником до розвитку різних алергічних хвороб, в тому числі бронхіальної астми. І, звичайно, крім того, що псуються стіни, там шпалель, значить, це приводить до нехороших наслідків, це умови для того, щоб розвивалися грибки в приміщенні. Навіть в ванних кімнатах, в тих, де є багато кахлів чи кахелю, значить, також треба провітрювати і не досягати, і боротися з грибком, який є досить серйозною проблемою, виникнені навіть і грибкових пневмоній, грибкових захворювань легень ізольовано, і має безпосереднє значення в розвитку бронхіальної астми, тому що спори грибів – то є досить сильний і порозповсюджений алерген. Так що вологість надлишкова не потрібна так зовсім. Взимку дуже часто в кутках біля пластикових вікон збирається конденсат, а там, де підвищена вологість, там буде розвиватися грибок. Тобто, крім респіраторного алергену, крім кліщів, існують ще пліснєві грибки, які в повітря виділяють величезну кількість спор, які теж є дуже сильним алергеном. Якщо ви в своєму приміщенні, у ванній кімнаті, а і, не дай Бог, в житлових приміщеннях побачили підвищену вологість і побачили цвіль, то ви повинні знати, ви живете в гіпералергенному середовищі. І ризик розвитку респіраторного алергозу, тобто бронхіальної астми, надзвичайно великий. Якщо на цьому фоні у вас вже є такі симптоми, як порушення носового дихання, чихання, сльозотеча, сухий кашель і, не дай Бог, хрипи в легенях, тобто симптоми астматичного характеру, обструктивного характеру, то це вже захворювання, і потрібно негайно звертатися до лікаря з одного боку, а з другого боку подумати про адекватну відповідь, вентиляцію, провітрювання, кондиціювання ваших приміщень і боротьбу з цими явищами, про які я сказав. Сподіваюсь, ви тепер знаєте, що створення сприятливого мікроклімату у приміщенні – це заборука вашого здоров'я та ваших дітей. З вами була книга «Скарг» та її автор і ведуча Наталя Сідова. Прощавайте!